9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни ворожих обстрілів суттєво поменшало. За минулу добу вогонь відкривали 5 разів. Сьогодні вздовж лінії розмежування атак не було. Напередодні ворог здебільшого бив із гранатометів та кулеметів. Мінометний обстріл зафіксовано в районі Водяного на Приазов'ї. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, одного бойовика знищено. Докладніше про обстановку на передовій розповість Ірина Баглай. Внимание. Може, оттуда і з тої сторони стрілять. Старайтеся побистріше пройти, не сильно кучею. Щоб дійти до найближчої до бойовиків позиції, кілька разів доводиться пересуватися у повній видимості противника. З кількох точок російські найманці прострілюють цей шлях зі снайперських гвинтівок. На околиці села біля будинків свіжі вирви. Це упала 82-га міна, це раковина однеї. Лише ось так навколішки можна пересуватися цією позицією. Так само навколішки бійці вимушені виставляти щоранку нові мішки для укриття через те, що бойовики розбивають їх вщент, забороненим міжнародною конвенцією, розривними кулями. Посилається 3-4 вистріли, один за другим. Спочатку йдуть розривні, за ним йдуть бронебойні. Тобто пробивається, розривається мішок, блін, і наступні патрони, тобто наступні бронебойні заходять, тобто влітають в позицію. Ця позиція як кістка в горлі для бойовиків. З неї добре видно вогневі точки російських найманців. Звідки гатять і броньовані машини піхоти, і зенітки, і міномети. Бачите, все посічене повністю. Тут собака там погибла, і хлопців, коротше, двоїх не спускав. На позиції, де немає жодних джерел інформації, ані телефонного зв'язку, ані інтернету, українські піхотинці так і дізнались про запровадження воєнного стану. Ми оттуда дізнавалися. Вони, як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, мабуть, так? Да? Часа два вчора, мабуть, ми взагалі не могли голову підняти. Вірна гвинтівка «Люлька», як її називає командир, у таких боях на ворога діє як найкраще заспокійливе. Але щоб швидше змусити бойовиків зважати на мінські домовленості, їй не вистачає кращого оптичного прицілу. Міна – добрий приціл. Нікому я не звертаюся. Я не... Опа, утес. Це утес працює. Так і працюю. Один вистріл відсюди, один вистріл відтуди. Цього разу двічі повторювати бойовикам не знадобилося. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Україна перебуває під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією. Воєнний стан – це вимушена необхідність заради захисту територіальної цілісності держави і кожної її громадяни. На таку заяву зробив Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам з приводу агресивних дій у Керченській протоці. Президент також наголосив, Росія нарощує військову потужність уздовж кордону з Україною. Розвідка надала декілька доказів. Я хочу вам вперше продемонструвати. Це є російська військова база, яка розташована 18 кілометрах від нашого кордону. Кількість танків на базах, які розташовані вздовж нашого кордону, зросла втричі. Кількість підрозділів, які були передислоковані вздовж нашого кордону, причому по всій довжині, кардинально зросла. Ці танки ще не виведені. Вони залишаються там. І тому я хочу, щоб ніхто не думав, що це забавки або іграшки. Країна знаходиться під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією. Міністерство оборони України не розсилало телефонних повідомлень з вимогою до чоловіків прибути в найближчу військову частину. Напередодні такі смс отримували жителі Путилівського району Сумщини, що межує з Росією. Військове відомство наголошує, такі акції – справа рук агресора для поширення паніки серед населення. Міноборони закликають громадян довіряти лише офіційній інформації. Світовий банк незабаром розгляне можливість надання Україні фінансової гарантії на 750 мільярдів доларів. Про це повідомило Вітчизняне міністерство фінансів у своєму Фейсбуці. Рада директорів організації розглядатиме українське питання на засіданні 18 грудня, тож затвердять остаточні умови. У Мінфіні зауважили, гарантія Світового банку допоможе Україні у впровадженні реформ, зокрема у фінансовому секторі та керуванні державними банками. Підтримка розрахована на 10 років. Підконтрольний Росії так званий Керченський міськсуд заарештував на 2 місяці 3 українських моряків, поранених під час
незаконного затримання суден у Керченській протоці. Про це пише видання «Крим Реалії». Раніше повідомляли, що вони перебувають у лікарні. Також напередодні так званий Київський суд Сімферополя взяв під варту ще 12 затриманих військових. Їм інкримінують буцімто незаконний перетин кордонів. Тепер українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Запобіжний захід для арешту затриманих моряків мають обрати сьогодні. Нагадаю, російський збройний напад та захоплення українських військових катерів «Бердянськ», «Нікополь» та буксира «Яни Капу» стався 25 листопада в районі Керченської протоки. Тоді були поранені і взяті в полон їхні екіпажі. Прокуратура Автономної Республіки Крим визнала захоплених росіянами українських моряків військовополоненими. Міністерство закордонних справ України звернулося до Червоного Хреста з проханням про допомогу полоненим морякам у Криму. Міжнародна організація вже надіслала запит на допуск до українських військовослужбовців для медичного огляду та правової допомоги. Дуже важливо розуміти, чи не чиниться на них психологічний і фізичний тиск. Звичайно, оскільки вони військовополонені, ні про які суди не може бути і мови, це маразм, але тим не менше Росія намагається це штовхати. І тому і вчора, і сьогодні говорили про те, щоб забезпечити навіть в цих умовах відсутності верховенства права хоча б мінімальний правовий захист. Українським рибалкам в Азовському морі рекомендували повернутися у порти. Про це, проаналізувавши ризики, пов'язані з запровадженням воєнного стану та непередбачувані дії РФ, повідомили в Міністерстві агрополітики. Там пояснили, прохання не виходити в море – це застережний захід. Жодних юридичних чи фактичних обмежень до рибалок не застосовують. У відомстві також зазначили, що через напружену ситуацію у Приазов'ї обсяги привалки агропродукції через порти Бердянськ, Маріуполь можуть бути вимушено скорочені. Про те, як живе прифронтовий Маріуполь, у матеріалі моїх колег. Маріупольський порт. Зараз тут стоять кілька суховантажів, які не можуть покинути гавань. Усі військові катери та кораблі в морі. В порт вони заходять лише запальним та провіантом. В самому місті до підвищеного режиму чергування переведені поліцейські та національні гвардійці. У місті збільшено кількість патрулів на блокпостах, на виїздах до Маріуполя. Старанно перевіряють автомобілі. Під особливим контролем основні регіональні інфраструктурні об'єкти. У зв'язку із нападом російських військових на кораблі військово-морських сил України в районі Керченської протоки Національна гвардія України приведена у повну бойову готовність та переведена на посилений варіант несення служби. Організована взаємодія з Державною прикордонною службою та Національною поліцією щодо забезпечення правопорядку. Це дійсно посилені заходи безпеки на блокпостах, на залізничних автовокзалах, а також на всіх стратегічних, перш чергу, об'єктах. Вся поліція Донеччини переведена на посилений варіант, тобто залучені до заходів максимальні сили поліції, в тому числі та кінологічна служба, вибухотехнічна служба і додані сили, які тут відкомандировані. Наразі прийнято рішення про часткову мобілізацію, але лише тих людей, які вже воювали. Ми готуємо до оповіщення оперативного резерву номер 1. Це ті, хто проходив службу, вже був в зоні проведення операції об'єднаних сил та має бойовий досвід. Крім того, до підвищеної боєготовності приведений штаб бригади територіальної оборони. Її будь-якої миті можуть розгорнути з резервістів. Що ж до решти, Маріуполь живе звичайним життям. Маріуполь, по суті, перебуває в рамках військового стану з 2014 року. І, в принципі, від введення військового стану режим безпеки на території Донецької області, він не зміниться. Він, звичайно, посилиться, більш уважно буде вестись, всі будуть проводити всі заходи безпекові. Але для мешканців нашого регіону це не проблема. І хоча в самому місті городяни дещо активніше купують сіль та сірники, маріупольці до військового стану ставляться з філософським спокоєм. З Маріуполя Руслан Сміщук, Лариса Зубенко, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Держдеп США закликав Європу надати більшу підтримку Україні та запровадити санкції проти РФ через агресію на Азові. Про це заявила офіційна представниця відомства Гізер Ноерт. Вона зауважила, що в інтересах Вашингтона заохочувати країни підтримувати одна одну. Нагадаю, раніше в Держдепі заявили, що засуджують напад Росії на українських моряків в Азовському морі.
Чимало європейських країн запровадили санкції щодо Росії через Крим та Донбас. Але не всі ці санкції були задіяні сповна. Сполучені Штати зайняли рішучу позицію на підтримку України. Ми б також хотіли, щоб решта країн робили більше. І щоб наші європейські союзники надали Україні більшу підтримку. Іще один американський штат визнав трагедію Голодомору 32-33 років в Україні геноцидом. Українське посольство у США повідомило у Фейсбук, що Алабама стала 21-м штатом, який офіційно вшанував пам'ять жертв цієї трагедії. Посольство опублікувало також копію відповідного звернення губернатора штату. Євробляхери розблокували під'їзди до західного кордону України. Однак рух через низку пунктів пропуску досі ускладнений. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. На кордон України із Словаччиною в Ужгороді Чехмартин-Сікора прибув ще до обіду. За кілька годин вдалося просунутися лише на 200 метрів, а попереду далека дорога. Поліцейські мені сказали, що буду стояти до опівночі. Казали, що ситуація зв'язана з вашим авто, з розмитненням. Посеред дороги активісти покидали свої автівки та розкидали шини. Скільки ще часу протестуватимуть, невідомо. Перед із власниками транзитних авто на кордоні чергують і поліцейські. Кажуть, черги великі, однак перетнути кордон можна. Пускають приблизно кожні 40 хвилин по 8-10 автомобілів запускають. Пенсіонери, люди вітнього віку, жінки вагітні з дітьми. Всі пункти пропуску вдалося розблокувати у Львівській області, проте черги залишаються. В основному застрягли водії фур. Перетнути кордон намагаються і власники євроблях. Кажуть, у них закінчується п'ятиденка. Не на камеру зізнаються, нерозмитнені авто покинуть у Польщі, а назад повертатимуться автобусом. А який в нас їхати? Виїжджаємо, виганяємо машини, в нас п'ятий день. А тоді будемо страйкувати. Плануєте розмитнювати? Ні. У страйкарів можуть відібрати карту поляка або депортувати, каже начальник львівської митниці. Якщо вчиняються незаконні дії щодо громадян Польщі, тобто компетентні органи Республіки Польща мають можливість в співпраці з правоохоронними органами на території України з'ясовувати цих осіб і відповідно до них вже вчиняти превентивних заходів. Львівські митники підрахували, за час страйку держбюджет недоотримав близько 90 мільйонів гривень. Мар'яна Мартин, Галина Якушко, Юрій Ковальов, Юрій Голубінка, телеканал Інтер. Щонайменше 22 людини загинули та ще стільки ж отримали опіки внаслідок вибуху поблизу хімічного заводу в Китаї. Інцидент стався рано вранці в провінції Хебей на півночі країни. Причини трагедії з'ясовують. Відомо, що зайнялися зо півсотні авто та вантажівок, розташованих неподалік підприємства. За словами пожежників, полум'я вже загасили. Франція закриє 14 ядерних реакторів до 2035 року. Так президент Еммануель Макрон планує боротися за чистоту довкілля. Першу, найстарішу в Україні атомну електростанцію Фесенхайм зупинять уже влітку 2020-го. А за наступні 10 років планують іще принаймні 4 реактори. У Єлисейському палаці сподіваються, що завдяки цьому Франція перейде на відновлювальні джерела енергії. Нині за часткою атомної енергетики країна перша у світі. У британському парламенті звинуватили Фейсбук у замовчуванні підозрілої діяльності РФ в інтернеті. За даними голови комітету з цифрових технологій Деміана Колінза, фахівці Фейсбуку помітили перехоплення даних із російської IP-адреси ще у жовтні 2014 року. Про це, мовляв, свідчить їхнє внутрішнє листування з американською компанією-постачальницею програмного забезпечення. Раніше у Фейсбук запевняли, що зауважили аномальну активність Росії у мережі лише 2 роки по тому, вже після завершення американських президентських виборів 2016-го. Злий жарт іспанського коміка викликали до суду за те, що він висякався в національний прапор у прямому ефірі. Деніеля Матео звинувачують у зневазі до національного символу і розпалювальні ненависті. Тепер шоуменові загрожує до 4 років ув'язнення. Сам Матео заявив, він просто виконував свою роботу. Через скандал деякі глядачі закликали бойкотувати канал, а рекламодавці почали скасовувати контракти.
Безлад на трибунах супроводжував футбольний матч Ліги чемпіонів між грецькими АЕК та нідерландським Аяксом. Спочатку грецькі фанати заходилися кидати в уболівальників Аякса запалені фаєри, а тоді в сектор полетів коктейль Молотова. Правоохоронці застосували силу, кілька фанатів травмовані. У Каліфорнії пішов із життя Стівен Гілленберг, батько мультсеріалу «Губка Боб. Квадратні штани». Торік у нього діагностували рідкісне нервове захворювання, на яке страждав і відомий учений Стівен Гокінг. Гілленбергові було 57 років. Нагадаю, перший епізод мультику про Спанч Боба вийшов 19 років тому. Нині він налічує понад 200 серій. Шоу отримало численні премії та було перекладене понад 60 мовами. Перший діджитал-ресторан набирає популярності в столиці Непалу. За все у залі закладу відповідають сучасні гаджети, а обслуговують відвідувачів роботи. Чи може механічний персонал впоратися із цією роботою? Та які у власників закладу плани на майбутнє? Розповість Ганна Філі. Поки що не такі вправні і швидкі, зате не хворіють, не втомлюються і завжди у гарному настрої. Ресторан «Наулу» у столиці Непалу Катманду замінив офіціантів на роботів. Єдине, що нових працівників збиває з пантелику – натовпи маленьких шанувальників. Замовлення відвідувачі роблять за допомогою сенсорних планшетів. Утім, з роботами можна й поговорити. Вони розуміють англійську та непальську і вміють бажати смачного. Так незвично, коли тебе обслуговує робот. Для мене це новий досвід. Але я задоволена. Їжа смачна, усюди чисто. Пораджу цей заклад своїм родичам і друзям. Дуже сподобалося. Власники пишаються тим, що офіціанти – корінні непальці. Створила їх місцева компанія. Найстаршому з її інженерів усього 27. Наша команда була в Китаї і Японії. Ми вивчили ринок і з'ясували, що у світі є попит на роботів-офіціантів. Надто в тих країнах, де звичайні офіціанти мають високу зарплатню. Повернувшись у Непал, ми подивилися, які компанії вже виробляють такі пристрої і вирішили створити нашого власного робота. Механічний персонал здатний розпізнавати об'єкти і чуже мовлення. Він знає, коли час підживитися від електромережі. А також наділений колективним інтелектом, що пов'язує роботів між собою. Зараз їх у закладі троє, а власники ресторану у майбутньому планують ще й кухарів замінити на автоматизовані пристрої. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Цуцики-дипломати. Прес-служба південнокорейського президента оприлюднила відеодокази потепління в стосунках із північним сусідом. На цих кадрах лідер Південної Кореї Мун Дже Ін грається із цуциками собаки, якого йому подарував очільник КНДР. Кім Чен Ин передав тварин колезі в вересні. Це рідкісна порода – пхунсан. За межами Північної Кореї вона майже невідома. Частину місяця виставили на аукціоні у Нью-Йорку. Кілька крихітних камінців, доправлених із небесного тіла, сподіваються продати приблизно за $1 мільйон. Це єдині зразки ґрунту супутника Землі, які належать приватній особі. Усі решта у власності держави. Організатори аукціону кажуть, ці часточки – універсальний символ людських спроб потрапити на місяць. Тому зацікавленість у їхній покупці вже висловили багато клієнтів з усього світу. Як розвиватимуться події вже у півдні, дізнаєтеся від Ольги Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.